Хочу нагадати, що в минулому році при розробці бюджету урядом Арсенія Яценюка було передбачено рекордну суму за останні 5 років – це біля 19 мільярдів гривень на ремонт доріг. Хочу нагадати, що з 170 тисяч кілометрів доріг 97% знаходиться в край жахливому стані. Тому наша фракція, фракція Народного фронту, приймала участь у розробці даного законопроекту і буде завтра голосувати «за» і будемо звертатися до всіх наших колег підтримати цю ініціативу. Тому що будівництво і відновлення доріг і інфраструктури України – це залучення інвестицій, створення нових робочих місць і впровадження нових стандартів життя. Хочу ще наголосити на тому, що депутатами нашої фракції і долучилися до цієї роботи депутати з інших фракцій, було розроблено законопроект 5222, яким продовжено експеримент, який було ініційовано лідером Народного фронту Арсенієм Яценюком щодо перенаправлення 50% від перевиконання доходів митниць на будівництво доріг. Цей експеримент показав свій позитив. Я депутат-мажоритарник з Чернівецької області. В нашій області було закумульовано на рахунках обласної держадміністрації понад 300 мільйонів гривень. Так, це було позитивно і у Львові, це було і на Волині, це і в Києві, який долучився в 2016 році. Прикро, що Одеса, яка має найбільше митниць, дала найменше грошей відповідно до цього експерименту. Нашим законопроектом продовжиться термін дії цієї ініціативи до 1 січня 2018 року. І я впевнений ще, що це буде додатковим інструментом у відновленні інфраструктури України.